Славутич здобув перемогу у конкурсі від програми «Культурні столиці України» і отримав статус малої культурної столиці. Місто Славутич давно працює з Українським культурним фондом. І Український культурний фонд – це така державна установа, яка надає фінансову підтримку в сфері культури та креативних культурних індустрій. І у нас був вже давно досвід з Українським центром культурних досліджень. Спільно з 86 Славутич виграв фестиваль кіно та урбаністики. А це було в 17-му році. У 19-му році у нас була Славутич виграв проєкт з Українським центром культурних досліджень. Арт-резиденція семантичний сюрреалізм, просторі постмодернізму Славутича. І в цьому році, коли оголосили, що на 20-й рік плануються такі-то культурні програми, то ми, звісно, підписані на сторінку Українського культурного фонду, ми слідкували за цим. І в цьому році було оголошено 10 конкурсних програм, і одна з програм називалася «Культурні столиці України». Ну, коли ми це побачили, звісно, нас міський голова запросив до себе, сказав, що так, дівчатка, хлопчики, ані замахнуться лі нам на малу культурну столицю. Проект був представлений під назвою «Славутич, ось тобі країна» і складався з роботи арт-резиденції семантичного сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича, міжнародного семінару студентів-архітекторів від Європейської архітектурної студентської асамблеї «СІЗАМ-2020 Поліклініка», другого міжнародного фестивалю для людей поважного віку «Golden Fest» та 27-го міжнародного фестивалю «Золота осінь Славутича». Хочу сказати, що коли ми подавали заявку на цей проєкт, то там особливою умовою було те, що заявку має подавати саме орган місцевого самоврядування. Для нас це була така перша практика. Ми були в співпраці із Агенцією регіонального розвитку у минулому році, коли подавали проєкт на арт-резиденція семантичний сюрреалізм. Це для нас була така перша практика подавати цю заявку. Звісно, було багато проблемних питань щодо оформлення, тому що це не просто там написав заявочку і відправив, це дуже багато різних документів, різних там переліків, до яких ми повинні були дотримуватися. І ми дуже завдячуємо нашим партнерам, які нам допомагали це робити. А перший етап успішно був здійснений, дедлайн був у нас до 15 січня, ми відправили заявку. Після цього був технічний відбір, коли відповідність умовам, які там були розписані в самому проєкті щодо того, що потрібно бути в цій заявці. Ну і далі вже йшла експертний відбір. В експертному відборі з усіх проєктів, які були подані по лоту «Мала культурна столиця», Славутич з нашим проєктом «У Славутич ось тобі країна» зайняв друге місце. А перше місце зайняв місто Фастів. Ну, ми якось трошки заспокоїлися. Ну, друге місце, так друге місце в рейтингу. Ми набрали 309 балів і, мабуть, ми не пройдемо. Проходить певний час, до нас перезвонюють із Українського культурного фонду і говорять, що вони вирішили, наглядова рада проєкту вирішила, що і Славутич, і Фастів допускають до фіналу. Нам дали певний час, нам дали, зробили зауваження, ми попрацювали, зробили роботу над помилками, це вже почався карантинний період, трошки було так важкувато, але ми всі попрацювали разом. І виправили ці помилки. Нас потім зателефонували, знову нас запросили на онлайн таку співбесіду, де ми теж так презентували свій проєкт, розповідали, як ми бачимо реалізацію всього, що ми натворили, написали в нашому місті. І ну, якось теж так все закінчилося, і ми заспокоїлися, думаємо, ну, прийшли, невідомо. А потім в наш особистий кабінет надходить лист офіційний, що Славутич визнано переможцем в програмі «Мала культурна столиця» Українського культурного фонду. Ми зайняли перше місце і стали малою культурною столицею. І виграли грант в 10 мільйонів 990 тисяч. Тобто це безпосередні кошти, які надійдуть від Українського фонду на реалізацію цього проєкту. Перемога у конкурсній програмі
програмі відкриває можливості для Славутича у майбутньому претендувати на статус культурної столиці Європи. Ми дійсно були щасливі за місто Славутич, щасливі за наших людей, за те, що нам вдалося це зробити. Це дуже важливо, тому що наше місто Славутич, воно якось асоціюється з Чорнобильською атомною електростанцією, з аварією на Чорнобильській АЕС. І якось останнім часом такі якісь думки, особливо в соціальних мережах, на предмет того, що от Славутич, вже нема того Славутичу, як було безперспективне місто. І я думаю, своїм проєктом, і як будемо реалізовувати його, я про реалізацію скажу трошки пізніше, довели, що не все втрачено, що Славутич дуже перспективне місце. І те, що ми виграли цей проєкт, це у нас ще один крок для того, щоб не тільки Україна і Європа знала про наше маленьке, чудове місто, яке ми всі любимо. На жаль, через пандемію COVID-19 реалізацію проєктів переможців було перенесено на 2021 рік. З іншого боку, маємо ще більше часу на масштабну підготовку до культурно-мистецьких подій, на які неодмінно завітають гості з різних куточків світу. Я дуже вдячна і команді відділу культури національності на релігії Славутицької, команді всіх творчих закладів нашого міста, Палацу дітей та молоді, кіноконцертному комплексу. Особлива подяка Агенції регіонального розвитку і Ларіні Старовойтові з їх командою. Особлива подяка Віктору Анатолійовичу Гризі, який у нас був куратором арт-резиденції, який дуже багато допоміг. У них і в Агенції регіонального розвитку. І безпосередньо у Віктора Анатолійовича вже великий досвід співпраці з Українським культурним фондом щодо різних інших грантових проєктів. І тому їх допомога, те, що вони зробили, це дуже багато, дуже важливо. І ми всі разом, правда, дійсно це зробили, це дуже приємно. Дуже приємно за Славутич, ми горді, що в наступному році, хоча проєкт реалізовувався на 20-й рік, але ми підписали таку угоду з Українським культурним фондом, міський голова підписав, що реалізація проєкту буде відбуватися в 21-му році, на наступний рік, тому що зараз, на жаль, такий форс-мажор, умови такі, коли ми всі знаходимося під впливом ситуації щодо карантину в країні, і невідомо, коли все це закінчиться. Це великі масові заходи, які, скажімо так, чекають потоку туристів до міста Славутича, зацікавлених людей. Я думаю, що це буде така резонансна подія, яка дійсно буде, може, навіть якимось новим етапом для нашого маленького, але чудового міста, який став першою культурною столицею, малою культурною столицею в Україні.